Та ж давно ви ходили сюди? Я тобі з'їду, бо щоб ти на свальті. Треба так співай, маршируй свої книги, не жалуй, черевик піднімай вище вуха. По Україні мандруй, маршируй, маршируй, не страшна нам спека й завірюха. Дякуємо. Там є 12. А добре. А ви звідки? Зі Львова. Ви зі Львова? А ви в центрі працюєте? Я тебе не виділа, ринка. Всі є. Маєш троїв саме? Я маю троїв. Тримайся. Так, так. Thank you.